оперному театрі в 11 раз відбулося урочисте нагородження лауреатів Народної премії за заслуги і досягнення в спорті «Золотий мангуст». Протягом 10 років в рамках премії були нагороджені понад 220 спортсменів, ветеранів спорту, меценатів, бізнесменів та політиків. По червоній доріжці цього року пройшло понад 1500 гостей з 20 країн світу. Я вважаю, що Одеса є спортивною державою. Наші збірні завжди займають призові місця на всіх чемпіонатах світу, на Олімпійських іграх. Мета премії – «Золотий мангуст» – визнання досягнень спортсменів, популяризація спорту і здорового способу життя, а також відродження спортивних традицій і підтримка спортсменів. Премія не має аналогів і щорічно проходить під девізом «Спорт – посол світу». От лица Федерации бокса Одесской области хочу всех гостей присутствовать, поздравить в первую очередь. Мы любим спорт, потому что это здоровый образ жизни для людей и для нашего поколения, возрастающего. В бизнесе может повезти, в политике может повезти, а в спорте, вы знаете, это надо заработать, проработать, достичь успеха, там можно только кровью и потом этого достичь. И такой, как Магомед Магдиев, мы ему очень благодарны за то, что он делает такой праздник души, потому что для спортсменов это очень важно. Спорт не має кордонів. Це в черговий раз довела церемонія нагородження номінантів премії «Золотий мангуст».